Мы решили узнать, как относятся к шведским семьям в разных странах. Давайте посмотрим. Шведську сім'ю доречніше було б назвати корейською, нігерійською чи казахською. Адже на відміну від консервативних шведів, які здебільшого схильні до моногамії, в цих країнах з давніх часів було дозволено багатоженство. В Африці полігамію пропагує навіть сам президент Південно-Африканської республіки Джейкоб Зума. В нього 8 дружин та 18 дітей. А в деяких племенах взагалі, якщо чоловік помирає, то жінка повинна вийти заміж за його брата, незважаючи на кількість вже існуючих дружин в родині. Уряд Нігерії також дозволяє мати кілька дружин, але не більше 4. Проте жителі цієї країни не завжди дотримуються цього закону. Один з таких правопорушників, Мохаммед Бело Масаба, наприклад, у віці 84 років, має шлюб з 86 жінками. Ще один рекордсмен у багатоженстві – це мешканець Об'єднаних Арабських Еміратів Даад Мухаммед Ель-Балуші, в якого 60 синів і 30 дочок від 17 дружин. У багатьох азійських країнах також дозволені шведські союзи. Наприклад, у М'янмі багатоженство – це просто необхідність. Адже в великих селищах на 85 жінок припадає всього 15 чоловіків. В Кореї та Казахстані, хоча такі шлюби і заборонені, все одно через багатовікові традиції полігамія є звичним явищем. І річ не в розбещеності азіатів чи африканців, а в релігії, яку вони сповідують з прадавніх часів. Адже буддизм, як і іслам, поблажливо ставиться до колективних шлюбів.